Сполучених Штатах розкрили російську шпигунську мережу. У ній працювало троє росіян: 39-річний Віган Буряков, 40-річний Ігор Спориша та 27-річний Віктор Подобний. Вони збирали інформацію для російської служби зовнішньої розвідки. Один як співробітник російського банку Нью-Йорку та двоє як торговельні представники, а таще представництво Росії при ООН. Американська влада обвинувачує росіян у змові. Кожному загрожує до 15 років у в'язниці. Поліція заарештувала лише Євгена Бурякова, двоє інших підозрюваних зі Сполучених Штатів виїхали. За даними американської влади, чоловіки збирали інформацію про нові санкції проти російських банків та про розробки альтернативних джерел енергії.